Вже за тиждень відбудеться саміт НАТО. Це можливість продемонструвати союзникам прогрес України в обороні і реформах. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон України про національну безпеку. Це черговий крок євроатлантичної інтеграції. Тому чекаємо на набрання чинності цього закону до саміту НАТО. Крім того, для повного впровадження норм цього закону нам треба ухвалити ще низку спеціальних законів. Насамперед, новий закон про Службу безпеки України. Саміт НАТО – це ще й нагода донести до наших союзників чітку послідовну позицію України щодо війни і мирного процесу. Санкції проти агресора треба посилювати і розширювати. Україна потребує адекватної фінансової допомоги і розширення поставок летальної зброї. Наведу дуже актуальну цитату Арсенія Яценюка. Весь Захід повинен однаково з Україною бачити шлях відновлення територіальної цілісності нашої країни. Він написаний не в Мінську, а в законі про відновлення територіальної цілісності і в статуті ООН. У цьому питанні президент і Верховна Рада мають бути принципові і непохитні. Тоді до нас прислухається вся світова спільнота.